бачите, там одні московські зозулі, що одна, що друга. Я думаю, що Надія Савченко – це найбільше розчарування українців у році, що минає. Уся Україна тримала за неї кулаки, боролася, весь світ підняли. Мільйони українців виходили для того, щоб звільнити героїчну льотчицю Надію Савченко. А що отримали взамін? Що вона каже, да, взагалі українці до цього не причетні. Я дякую там тільки своїй мамі та сестрі. Безумовно, і мамі, і сестрі. Але розказувати, що українці до цього не причетні, які мільйони вставали, щоб визволити її. Я думаю, що це нечесно перед українцями. Ну і найголовніше, те, що пропонує Савченко, щоб лідери терористів тут у Києві проводили переговори. Це ж знову ж таки те саме, що розказує Пінчук, Медведчук, що в Україні немає зовнішньої агресії, що в Україні внутрішній конфлікт, громадянська війна, і тому ми маємо тут всередині між собою домовлятися, а Росія як сторонній спостерігач і миротворець. Оце їхній план, що вони хочуть донести до світу. Я вважаю, що сьогоднішня позиція Савченко надзвичайно шкодить Україні, як і позиція, до речі, її колеги Юлії Тимошенко. Увесь світ повинен чути один голос України. Увесь світ повинен бачити спільну нашу позицію назовні. Ми всередині можемо сперечатися за соціальні стандарти, за той чи інший курс, за якісь деталі. Але коли йдеться про представлення України на міжнародній арені, ми маємо бути всі як один кулак, а не розщепірена на п'ятірня. Я хочу згадати для тих, хто розказує по одному, один так, другий так, третій так, я хочу їм сказати, хай прочитають історію початку ХХ століття. Коли українська делегація одна приїжджала в Париж, розказувала одне, інша делегація українська розказувала інше, і внаслідок цього ми втратили Україну, програли, тому що вони, і французи, і німці нам розказували тоді, да ви між собою розберіться, ви там владу поділити не можете, ви між собою домовитися не можете, ви не можете спільну позицію представити. Наслідок цього програла Україна. Коли ми щороку згадуємо у січні місяці річницю битви під Крутами, де загинуло понад 300 студентів, молодих хлопців, дівчат, які віддали життя, то це половина правди тільки. А інша половина правди полягає в тому, що вони загинули тому, що в той час, коли вони стояли там під Крутами, у Києві не було влади, яка б прислала їм допомогу. Тому що у Києві гетьмани ділили між собою владу. І армія Муравйова цим скористалась і за три дня дійшли до Києва. Так от якби в Києві не ділили владу, не влаштовували шатунів тоді і не влаштовували шатунів зараз, не дестабілізували Україну зсередини, а надіслали допомогу крутянам, то, можливо, б і зовсім по-іншому пішла історія української держави. Тому я пропоную робити висновки, не наступати знову на одні ті самі граблі, а розуміти, що для того, щоб здолати зовнішню агресію, мені прикро інколи, що люди... Багато хто забувають і, здається, роблять вигляд, що немає війни. То поїдьте, подивіться, кожен день гинуть там наші хлопці, отримують поранення, яких щодня обстрілюють. А всі розслабились і забули. Київ освічений гірляндами, всі готуються до Нового року. Усі, значить, олів'є готують. Усі вже новорічні вогники на Інтері чекають, де сепари будуть виступати під калінку-малінку танцювати. Слухайте, я не кажу, що треба ходити в паранджі і посипати голову пепелом. Але треба, коли ти щось робиш, треба завжди пам'ятати про тих, хто сьогодні на фронті ціною свого життя захищає країну. І треба для них зробити для початку щось, а потім уже про себе думати.